Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю на сьогоднішньому сторітаймі. Хто до нас приєднується? Добрий вечір. Доброго вечора і вам. Добрий вечір. Зараз я поки відкрию всі ті документи, з якими ми сьогодні будемо працювати. Точніше, я буду працювати. Амінь. Доброго вечора. Доброго вечора, як ваші справи? Все нормально. Ще трошечки і до нас має приєднатися Трейсі. Сподіваюся, в неї все добре. Бо в мене сьогодні, як я відкрила свій комп'ютер і завантажила Zoom, то цей Zoom вирішив оновитися. Може, Трейсі теж не може поки що під'єднатися, тому що в неї встановлюються якісь оновлення. Але я сподіваюся, що вона вже під'єднається скоро-скоро. Ліно, вітаю! Як ваші справи? Вітаю, Ліна! Як ваші справи? And how are you? I'm good too, thank you. Thank you too. How is the weather where you are? In Ukraine, very hot and without rain. Okay, there's no rain, but a lot of heat. Here in California, we have heat wave as well. So it's like a wave in the ocean or in the sea, but the wave of hot air that is going on the whole state and then going back. So we are in the middle of the heat wave. That's not pleasant. Нас зараз посередині, ми в нашому штаті Каліфорнії, прямо посередині спекотної погоди, яка тут називається гаряча хвиля, хвиля гарячого повітря. І, чесно кажучи, це не дуже приємно. And it is mostly not pleasant because our bodies do not have enough time to go through the process of getting ready for lots of heat and then getting ready for lots of cool air. Це не дуже приємно, в основному тому, що наші тіла не встигають підготуватися до того, щоби мати багато спекотного повітря довкола себе, а потім мати багато прохолодного повітря. So, we have something that is called cooling stations in our city here and there sometimes. У нас є така штука, як охолоджувальні станції, там і тут, по місту. Hello, Софії! Hello, Світлана! Вітаємо, Софію, вітаємо, Світлану! Хай. А як ваші справи? Ви теж знаходитесь в Україні, там, де багато спеки зараз, чи ви десь в іншому місці, де прохолодніше?
Наскільки я знаю, Україна теж досить велика, і там може бути в одному місці спекотніше, а в іншому прохолодніше. Hi, Tracy! Tribute. Привіт! Hello. How are you? I'm good. How are you guys? Are you good, you guys? All good too. Yes. Well, that's nice. Thanks for being here. Welcome to story time. L'escavo prossimo do story time. Lena taught me that. Thank you for joining us. We're really glad to see you. Вітаємо. Дякуємо, що ви до нас приєдналися. Ми дуже раді вас всіх бачити. So, as some of you know, we're reading Alice in Wonderland and taking parts of the characters in some of the most famous scenes. It's a big book, so we're only doing some famous scenes. Отже, якщо ви пам'ятаєте, хто з нами був попередніх разів, ми зараз читаємо книжку «Аліса в країні див». Але це дуже величезна книжка, тож ми будемо читати її по ролях, але лише найбільш відомі частинки з цієї книги. And it's likely our last week with Alice, depending. We have three scenes today, three to get through. Можливо, це буде наш останній тиждень з книжкою про Алісу, але це залежить, тому що у нас попереду ще цілих три сцени про те, як Аліса була в країні див. And we're going to meet the Cheshire Cat. We're going to go to the Queen of Hearts croquet party. It's quite an event. And come to the surprise end of Alice's adventures. І ми сьогодні зустрінемося з чеширським котом. Ми будемо відвідувати партію в крокет із королевою. Це досить відома партія, досить важлива партія крокету. І, зрештою, ми будемо наприкінці дивитися, що ж там сталося з нею. So please always remember that story time is just for fun. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що сторітайм лише для нашої і вашої розваги. So don't be afraid to play a part, to play a character. They're all a bit unusual. Тож, не бійтеся грати роль когось із наших героїв, хто буде в цій книжці. Вони всі досить незвичні. And they're you may never get a chance to stretch and shrink like Alice, or grin like a Cheshire Cat, or even play croquet, but you'll see soon enough. Можливо, у вас не буде іншого шансу розтягнутися чи згорнутися, як це робила Аліса, або сміятися, посміхатись так, як чеширський кіт, або навіть грати в крокет із королевою. So, if we have time, our song this week is Stolen Tarts or Not. Якщо в нас стане часу, то сьогодні у нас буде пісня про вкрадені пунтики. Ой, сорі, вкрадені пунтики або God щось інше. bless you. So, at the beginning of our story, Alice followed a white rabbit in a waistcoat down, hold on. Here's the white rabbit. Ось тут. На початку історії Аліса побігла переслідувати білого кролика вниз, вниз, вниз. Ось такого білого кролика. Once she landed at the bottom, she began to have many strange adventures. Most of all, she wanted to get into a beautiful garden, but she couldn't get through the tiny door. Коли вона нарешті досягла глибини нори, до самого низу попала, то вона там знайшла на себе багато різних пригод. І, зокрема, вона побачила цікавий сад десь за дверима, але дверцята були дуже крихітні. And she changed size a lot. І також вона багато разів мінялася в своєму розмірі.
Would anyone like to remind us what happened last week? Who she met last week? Anyone remember? Може, хто-небудь хоче нагадати нам, що було минулого тижня? Може, хтось пригадає? Anybody? Okay, I'll do it. In last week's chapter, Alice started out 76.2 millimeters tall. Минулого тижня Аліса розпочала свою пригоду, будучи довжиною або висотою 76,2 міліметри. And she was looking for a way to grow back to her normal size. As she stretched herself up on tiptoe and peeped over the edge of a mushroom, her eyes met those of a large blue caterpillar sitting on top. Аліса була дуже крихітна, і вона намагалася знайти спосіб повернутися до свого нормального розміру. І коли вона піднялася навшпиньки, то побачила, що на горі на шляпці гриба сидить велика синя гусінь. He eventually answered her questions about what to eat to change size, because that's how it works in Wonderland, even though she had only thought the questions in her head. І зрештою гусінь навіть відповів на питання, що ж треба їсти для того, щоб зменшуватися або збільшуватися. Навіть незважаючи на те, що Аліса ці питання мала лише у себе в голові. So, in this first chapter, we need two narrators, Alice and the Cheshire Cat. In the other chapters today, we'll have a chance to switch readers. So who would like to be narrator one? The narrators always get a bunch of stuff. So it's good to be a narrator. Who would like to be narrator one? Oh, I see Artur has a hand up. Who else? Maximilio and Maxime. Okay, I think we have two narrators maybe. Okay, so let's do that in order. Arto, you'll be narrator one. Maxime, you'll be narrator two. Who wants to be Alice? Anybody for Alice? Я хочу бути Алісою. Lena wants to be Alice. Lena буде Алісою. And who wants to be the Cheshire Cat? А хто хоче читати за чеширського кота сьогодні? Was that, did I see well, a hand? It's Maxime again, but Maxime, you already had the part of narrator too. Maxime, але ж ви хотіли бути оповідачем два. Anastasia, would you like to, I'm sorry if I didn't say your name right. Would you like to be the Cheshire Cat maybe? Анастасія, може ви хочете бути чеширським котом? Ні. Може, якась є інша роль? Well, she asked if there is another role, but I there will be in the next chapter, so you don't have to do it. Dan, how about you? Dan, do you want to do it? You sometimes your hand goes up. Дан, може ви хочете бути чеширським котом? У вас рука піднімається періодично. Yes. Okay. All right, okay. Dan is our Cheshire Cat. Okay, here we go. All right, you guys. Artem підняв руку. So Artem was holding a hand as well, but okay. So let's do this. Artem, let's see. Dan, who had their hand up first? I'm sorry, I can't see everyone. А хто перший піднімав руку, бо ми, на жаль, не бачимо всіх одразу. Я перший підняв. Це був Ден, чи це був Артем? Я перепрошую. Артем. Okay, so they said that Artem was first. Okay, so Artem, you're going to be the Cheshire Cat, and Dan, you're going to be the first one to choose a character in the next chapter. Uh-huh. Okay, so Artem, you will be a Cheshire Cat for now. Let's... Right. Okay, sure. Here we go. So let's go over a few things. Cheshire is a town in England. Perhaps this cat is from there.
Давайте ми трошки пройдемося по наших загальних загальній інформації. Чешир – це таке місто в Англії. І, скоріш за все, цей кіт звідти. And in this story, a hatter is a person who makes hats. The hare is a rabbit-like animal. I think you guys have talked about being a hare. And mad is used to mean crazy. І також у цій історії в нас буде капелюшник, це людина, яка робить капелюхи. І також буде заєць, це, власне, хтось схожий на кролика. А mad, тобто безумний, означає той, що з'їхав з глузду. So, how do you say crazy in Ukrainian? I used the word mad as безумний, the one without senses. And crazy, I use the proverbial composition of words. З'їхати з глузду, or get crazy, to get out of somebody's mind. And we have somebody's suggestions. У нас є хтось, хто нам підказує, як буде crazy українською. Шалений? Божевільний. Yeah, божевільний. That's another way to say it. Okay. Oh. All right. So I'll try to figure out how to write that down someday. Okay. There. Thank you. Thank you. Hold on. Let me get this right. B-O-Z-H-E-V-I-L-N-Y. Okay, great. Now I've added another word to my vocabulary. Okay. All right. Okay. Here we go. We're going to drop your parts into the chat. And when you see this symbol, please stop so Mariana can translate. She's working hard today. Добре. І ми сьогодні будемо по черзі вам скидати ваші частинки, що треба зачитувати в чат. Коли ви бачите ось такий значок, схожий на букву Е, це значить, що треба зупинитися і дати шанс перекласти. If you have questions along the way, please raise your hand. Let's get started. Якщо у вас є питання... А можете написати код у конференцію у чаті? The code? Which code? Який саме код? Код доступу? Такий. Yes. Okay. So I'm going to... There we go. All right. So, Alice meets the Cheshire cat. Отже, Аліса зустрічається з чеширським котом. Okay, Alice, here we go. Now I will go back to my right size. And the next thing is to get into that beautiful garden. Now, is what to be done, I wonder. How is that to be done, I wonder? Good job. Що ж, Аліса каже, отже, тепер мені треба знову вирости до свого нормального розміру, а після того пройти у той красивий сад. Як же ж цього можна досягти, думаю я до себе. Narrator 1, Артур. Артур. Щось Артур не хоче, мабуть. Артуре, ви будете читати за Narrator 1? No, I want to be a Cheshire cat. Oh, but we assigned parts, so there is somebody else who is the Cheshire cat this time. So, okay. Anybody want to be narrator one? If not, well, Dan, do you want to be narrator one? I am Cheshire cat. I see. Yes. I see she sees this. She was startled to be seen.
Артеме, почекайте, почекайте. Це для narrator one. Давайте ми запитаємо, чи може хоче Ден бути narrator one, чи він хоче бути оповідачем один сьогодні. А ви тоді будете читати, коли буде роль чеширського кота. Okay, so I'm going to be narrator one. Ден, може ви хочете бути narrator one? As she said this, she was startled by seeing a Cheshire cat sitting on a bough of a tree a few yards off. Коли Аліса це сказала, то вона зі здивуванням побачила чеширського кота, який сидів на гілці дерева за декілька ярдів від неї. The cat only grinned when it saw Alice. It looked good-natured, she thought. Still, it had very long claws and a great many teeth, so she felt it ought to be treated with respect. Кіт посміхнувся тоді, коли побачив Алісу. Він виглядав приємно, подумала Аліса, але в нього все ж таки були досить довгі кігті і дуже багато зубів, тож Аліса відчула, що до цього кота треба ставитися з повагою. Alice. Okay, let me copy. Просимо, хто в нас читає за Алісу? Ліно, ви читаєте за Алісу? She pushed wood my out to walk from here. Cheshire Puss, would you tell me, please, which way I ought to walk from here? Yeah. Аліса сказала, чеширський котику, чи можете ви мені, будь ласка, відказати, яким шляхом звідси я маю йти? Artem, Cheshire Cat, your turn. In that direction lives a hatter. And in that direction, one wing, the other valve leaves a march, a serviced either your life, they both met. Wait, yeah, so... I think you got a little bit farther along. I copied a bunch of short storylines. Здається, ви трошки пізніше прочитали останню, бо я скопіювала одразу декілька фраз, які були досить короткі. Okay, so we're at the first time the Cheshire Cat speaks. У нас зараз перша фраза від чеширського кота, там, де він каже «That depends». That depends. A good deal on where you went to get to. Чеширський кіт каже, залежить від того, куди ти хочеш потрапити. And now Alice. Alice? I don't much care where. Аліса каже, мені не дуже важливо, куди саме. Okay, Cheshire Cat. Then it doesn't matter what way you walk. Good, it doesn't matter which way you walk. Тоді немає різниці, яким шляхом ти йтимеш. Alice. The next words, What sort? What sort of people live here? А що за люди тут живуть? І тепер чеширський кіт читає цю довгу фразу. In that direction lives a hatter, and in that direction valving the other pair lives a march here with either you like the board map. Okay, in that direction, waving the other paw, lives a March hare.
Visit either you like. They're both mad. Ой, Good job. у цьому напрямку живе капелюшник, а в тому, сказав чеширський кіт, махаючи лапою, там живе березневий заєць. Можеш навідатись до будь-кого з них, бо вони обидва досить таки безумні. Alice? Alice here. Аліса, чи ви з нами сьогодні? Oh, it looks like Alice is not with us currently. Okay. Скажу, що Аліса зараз із нами немає. Mariana, I think you need to be Alice. Okay, I will be Alice. А може Alice. Я буду замість дядюшки? Okay, let us have Anastasia as a sub for Alice. Okay. Substitution. Okay. Прошу, прошу, Анастасія. But I don't want to go among mad people. Good. Але я не хочу йти бути посеред безумних людей, каже Аліса. Cheshire cat? А що каже чеширський кіт? Артеме? Oh, you can't help that we are all map. Here I'm map. You're map. Okay. О, але цьому немає ніякої ради. Ми тут усі безумні. Я безумний, і ти безумна. Okay. And now Alice? Alice. How do you know I'm mad? Звідки ти знаєш, що я безумна? Cheshire cat? Що каже чеширський? You must be you world have come here. Good. Напевне ж ти безумна, бо інакше ти би сюди не прийшла. Okay, I posted another bunch of lines for Alice and Cheshire Cat. Thank you, Alice. Прошу, Аліса. Oh, we have Lena back. Okay, let's let Anastasia do this one right now. Okay. And then we'll go back to you, Lena, okay? Зараз Анастасія прочитає цей шматочок як Алісу, а ви будете на наступному шматочку, добре? So, Anastasia? Okay. Так. Прошу, Анастасія, ви можете читати наступну репліку від Аліси. And how do you know? And how do you know that you're mad? Good. А звідки ти знаєш, що ти безумний? Запитала Аліса. І що відповів чеширський кіт? Okay, Cheshire cat. To beg which a dog is not mad, you grant that. Uh-huh. So to begin with, so to start, to begin with, a dog is not mad. You grant that? Почнемо з того, що собака не безумний. Це ж правда? Ти можеш це підтвердити? Alice? Який це текст Аліси? Alice has just a little bit of words here. One, three words here. Бо в мене немає його. Maybe let Anastasia say these little three words, okay? Oh, okay. Прошу. Так, я зараз читаю, так? Так, зараз Анастасія каже ці три малесеньких слова, що каже Аліса у відповідь на але ж пес, він не безумний, правда? Mm-hmm. І Аліса тоді відповідала. I suppose. So. Так. And yes, I suppose. Аліса каже, ну, думаю, що так, ваша правда. І тепер чеширський кіт каже. Well, then you see a dog grows when it's angry and wags its tail. When it's pleased, no, I grow.
When I am pleased and wag my tail, that I'm angry, therefore I'm mad. Wow, that's so convoluted. So the dog growls when it's angry and wags its tail when it's pleased. He, the Cheshire cat, growls when he's pleased and wags his tail when he's angry. So he thinks he's mad. Чеширський кіт каже: "Ну, то дивися. А пес ричить, коли злий, і маше хвостом, коли щасливий, а я речу, коли мені приємно, і махаю хвостом, коли мені неприємно, коли я злий. Отже, я безумний." Okay, Alice. Lena, can we have Lena do Alice? Іначе ви yes. Okay. Thank you. I call it bring not go link. Good. Я називаю це не гарчанням, а муркотінням. Cheshire cat. Що сказав на? It was your like. Називаю. Call it what you like. Називай як хочеш, відповів чеширський кіт. And now we have okay. Narrator 2. That's Maxine, your narrator too. У мене брат підсоединиться, хоче, каже, що ви його не впустили ще. Можете впустити? Oh, let me see. They say that somebody wants to get here, but we did not let him enter. Oh. Okay. I do not see if we can do this through our... Do we have... Well, we do not have any break rooms. У нас немає кімнат очікування, and I do not know how to let him enter. Maybe he is not in his Zoom yet. Може він ще не зайшов до себе в Zoom, не записався туди. А, добре, окей. Okay. Прошу, narrator 2. Narrator 2, Maxine. With that, the cat vanished. Alice was not much surprised at this, as she was getting so well used to where things happened. Цим кіт зник. Аліса не дуже за цьому здивувалася, бо вже потрошку звикала до того, як кіту дивні речі могли статися. And here's another part for narrator too. Yes. Частинка для оповідача 2. Maxine. Просимо, Максим. Yeah. While she was still looking at the place where it had been, the cat suddenly appeared again. Oh my. І поки Аліса досі продовжувала дивитись на те місце, де був кіт, кіт знову з'явився. Cheshire cat. Okay, let me copy this. There, oh, that's a lot of their words, but short lines. Here we go. Very short. It's just dialogue. Do you play croquet? Croquet. What is the queen today? Right. So do you play croquet with the queen today? And I had a picture, if I can find it. I will translate in the meanwhile. Okay. Поки Тресі шукає картинку, я перекладу. Чеширський кіт запитав в Аліси, чи ти граєш сьогодні з королевою в крокет? Okay, here's, let me see if I can copy this and put it in the chat. Let me see if I can do that.
Можливо, нам зараз в чат покладуть картинку у гри в крокет. Come on, show chat. Let me in. Here we go. There is what croquet looks like. Так, тут має бути картинка, як грають у крокет. I do not see the picture yet. Oh, I do. Sorry, I put it in there and it looked like it posted to everyone. Shoot, I'm not very good at that. Oh, let me send it. Here we go. There you Okay. go. Oh, yes. Now we have a picture. Yes, Sorry. Okay. So we have a green lawn, some colored balls, Right. and a hammer, or what is it? It's called a mallet. A mallet. A And also mallet. this rectangular thing. Right. So the goal of this game is to get your balls straight through those series of arches and they go all over this field to a post at the end. Отже, у нас є картинка. На картинці в нас зелена галявина, два різнокольорових м'ячі і ось цей молоток, який англійською називається молот. Молоток для крокету або битка для крокету. І також прямокутна штука. Отже, метою гри в крокет – це провести м'ячі крізь оці воріття прямокутні або вигнуті дугою, які розставлені по різних місцях галявини. So it's played on a flat, usually like a lawn or a green outside grass. Зазвичай в нього грають на рівній якійсь частині в природі, наприклад, на галявині або на газоні. But so even if you're skilled enough to get your ball through that arch, the next player can come along and knock your ball anywhere. Навіть якщо у вас достатньо вмілості для того, щоб пробити цей ваш м'ячик крізь воріття, може прийти наступний гравець і відбити ваш м'яч куди-небудь далеко в поля. So games can take a very long time, and you'll see what's going to happen. Okay, so the cat has asked, are you playing croquet with the queen today? And Alice says, отже, чеширський кіт запитав, чи ти граєш сьогодні в крокет із королевою? А Аліса відповіла, I should like it very much, but I haven't been invited yet. Аліса відповіла, я би, певне, дуже раділа з такої нагоди, але я ще не отримала запрошення. That's your cat. Що сказав чеширський кіт? You'll see my there. You'll see me there. You'll see me there. Good. Ти мене там побачиш. А Аліса відповіла? I wish you wouldn't keep a Paris and vanishing so suddenly. You make me quite This is a weird word. Giddy. Yes, you did giddy. It really well. Giddy. You make me quite dizzy. Аліса сказала, я би попросила вас, щоб ви не з'являлися і зникали так раптово. В мене від цього голова обертом іде. What says Cheshire Cat? Cheshire Cat says, right. All right. Okay. Добре сказав Cheshire Cat. And now we have narrator one. Which I think is me. Okay. And this time the cat vanished quite slowly, beginning with the end of its tail and ending with its grin, which remained visible after the rest of it had gone. And can we see the illustration? Yeah. Here's the cat and his grin. And the cat is
half vanished already. Already? Кота з його посмішкою. В цей час кіт почав зникати, але поступово, починаючи з кінчика свого хвоста і завершуючи посмішкою, яка ще якийсь час висіла в повітрі, аж поки теж зникла. So then we have Alice. І тут Аліса нам щось каже. I will often see a cat without a green butt, a green without a cat. It's the most serious things I ever saw in my life. Good. It's the most curious thing. It means, you know, curious, like odd. It's the oddest thing I ever saw in my life. Аліса сказала, що ж, бачила я котів без посмішки, але посмішку без кота – це найнезвичніша річ, яку я будь-коли бачила в своєму житті. Okay, now we go to our next chapter. So, let's see. So, hold on here. So, we're going to need narrator one, narrator two, and three, Alice and the Queen of Hearts. And I have to warn you that the Queen of Hearts, she shouts all the time. So, her part is really loud. Так, у нас буде зараз новий розділ, який називається «Королівський крокет», і нам треба нові персонажі. Нам потрібен оповідач один, оповідач два, і також нам потрібна королева і Аліса. Але ми маємо попередити, що королева дуже багато кричить, тож це буде дуже гучна роль. Okay, so we said that Dan in this scene would have the first choice. So narrator one, narrator two, Alice or the Queen of Hearts. Dan, what do you want to do? Dan, ми вказали, що ви маєте перший вибір в цьому розділі. Ким ви хочете, за кого ви хочете читати? За оповідача один, оповідача два, Алісу чи королеву? And I think it doesn't matter if it's a boy or a girl who is reading the queen's voice or the Yeah, if you want to be queen, you can be queen. Якщо ви хочете читати за королеву, то можете читати за королеву. Можна буду читати за опів один. Okay, we have Artem who wants to read the narrator one. Okay. Okay. Yeah. Anybody for narrator two? Maxine? Може я бути королевою, наприклад? Окей, хто це сказав? Вибачте, я не побачила. Анастасія. Анастасія хоче бути королевою. Окей. So Анастасія says that she would like to read the queen's part. Окей. I think that's okay. And Alice, and Lena, do you want to be Alice again, or do we have somebody else who wants to be Alice? Okay. Хто хоче бути знову Алісою? Ліна, чи може хтось інший? I can be Alice. Okay. I won't be Alice. Okay. Okay. So, Dan, I feel bad because you didn't get a part. Are you okay? Dan, чи у вас все добре, бо ви досі не вибрали своєї, якою би ви хотіли читати роль. У вас все добре? Maybe Dan just cannot unmute himself. Oh, okay. Прошу, Dan. Okay. Okay, Dan, I apologize if it's our fault that you're not getting a chance. Maybe we can fix it by the next one so you can be a king. Може, на наступний раз ми зможемо поправити, якщо це з нашої проблеми. І ви зможете зачитати нам слова за короля. So, we're going to go over some words quickly. Ridges and furrows. Those are the opposite of a smooth lawn. They're more like a plowed field, right? So there's a trough
And then there's a ridge. Адже ми швиденько пройдемося по цікавих словах, які будуть у наступному розділі. Наприклад, ridges and furrows – це якісь канави і гострі кути. Тобто це щось протилежне до рівного поля. Тобто воно більше схоже на перепахане плугом поле. Courtiers. Courtiers are people who are part of the royal court. Отже, courtiers – це придворні. I want to be narrator 2 or narrator 3. Ага, we have Maxim who wants to be narrator 2. Yeah, he's good. He's got that. Отже, у нас є придворні – це ті, хто при дворі у короля і королеви. And this is what a griffin looks like. Ось так виглядає грифон. Уф! That's a mythical creature. Yes, it is. Міфічна істота. And a trial is a process to determine if someone is guilty or innocent, and a verdict is the decision whether they are or not. У нас буде судове засідання, і trial це коли намагаються вирішити, чи хтось винний, чи невинний. А вердикт – це, власне, рішення. And parchment is just a kind of paper. І нарешті, parchment – це такий, наче як папір, але зроблений зі шкіри. I think that parchment was made of the thin leather, but it doesn't matter. Wow, I didn't know that. Okay, so here we go. The Queen of Hearts party, croquet party. Narrator one, which is Artem. Отже, в нас буде зараз перший наш оповідач читати, що ж сталося на святкуванні королеви. Just then, Alice noticed nearly through that a door leading right into it. That's very creepy. She thought, but every thought. Crooked. Today, I think I may as well go in on and in she went. Okay, pause for a sec there. That had a lot of hard words. Good job. Just then, Alice noticed a nearby tree that had a door leading right into it. That's very curious. This is a hard word, you guys. That's very curious, she thought. But everything's curious today. I think I may as well go in at once. And in she went. І тоді Аліса побачила, що в сусідньому дереві є дверцята, які ведуть прямо всередині цього дерева. Дуже цікаво, подумала вона. Але сьогодні все довкола напрочуд цікаве. Я думаю, що я можу пройти за один раз. І Аліса прийшла до середини. Я далі читаю. Yes, it's narrator one's part again. Знову yeah, narrator трошки. One. Читач один, оповідач один. Until more she formed here's left in the long hall and goes to the little glass table. Once more, she found herself in the long hall and close to the little glass table. Good. І вона ще раз опинилася у великому довгому коридорі, прямо поряд зі скляним столиком. Hey, we have Alice now. Alice is up. Give me a second. Copy this part over here. Now
manage butter this time. First, three take the little golden key and unlock the door that leads into the garden. Then, three eats the piece of mushroom I will keep in my rocket and change size again. Good, good. Okay, so the I with an apostrophe and two L's is the contraction of I will. So it's now I'll manage. I know, it looks weird, right? It looks yes. weird. You did good. So first, and then she said, I've kept in my pocket. She's kept the piece of mushroom in her pocket in her dress. Так, отже, Аліса сама до себе сказала, що ж, цього разу я впораюся краще. Спочатку я візьму золотий ключик, відкрию дверцята, що ведуть у сад. А потім я з'їм шматочок того гриба, що лежить у мене в кишені, і знову поміняю свою величину. That was a hard one, Alice. Okay, narrator two, Maxime. Зараз читає оповідач два, Максим. Alice nibbled until she was about a third of a meter high. Then she walked down the little passage and found herself at last in the beautiful garden, among the bright flower beds and the cool fountains. Good. Wow. Good vocabulary, Maxime. Отже, Аліса потрошку відгризала від шматочка гриба, аж поки не стала довжиною приблизно в третину метра. Тоді вона пройшла по маленькому проходу і опинилася нарешті у красивому садку посеред яскравих клумб і прохолодних фонтанів. Okay, Maxime goes on. A large rose tree stood near the entrance of the garden. The roses growing on it were white, but there were three gardens around the rose tree, busily painting them red. Посередині садка стояло велике, красиве трояндове дерево прямо перед входом у садок. Троянди, що квітли на ньому, були білого кольору, але довкола стояло троє садівників, які заклопотано перефарбовували троянди в червоний. Okay, does anyone notice anything unusual about these gardeners? Хтось бачить щось цікаве і незвичне про цих трьох садівників. Артур, прошу. В них тіло як карта. Yes, they have their bodies like cards. They're made of cards. Right. Good job, Артур. Так, вони наче зроблені з гральних карт. Okay, we have a little bit. Yeah. Okay. But they have heads and arms and legs. Але в них є голови, руки і ноги. But it's weird. But it's weird. Але це досить таке дивно. I'm going to read this part. At this moment, card five called out, "The queen! The queen!" There was a sound of many footsteps, and Alice looked round, eager to see the queen. І в цей момент п'ятірка закричав, «Королева, королева!» Почувся звук, як багато людей наближалося,
Аліса роззирнулася, готова побачити королеву. Ooh, we have a narrator three, and I forgot we didn't assign one. Would somebody like to be narrator three? У нас, виявляється, є оповідач три, а ми забули його дати цю роль кому-небудь. Може, хтось хоче взяти роль оповідача три? Anybody want to do it? May I? Okay. Хто це? Артур, ти хочеш? Арто? Добре, давай. No, it's Єва. О, це Єва. Окей, Єво, прошу. Окей, great, окей. First came the soldiers who were also carts, just like the gardeners. Next, the 10 carters who were ornament all over with diamonds and walked to the 2 and 2. After this came the royal children. There were 10 of them, all ornamed with hearts. Okay. Good job. Thank you. I think it's... Так, у нас... Дякуємо, ви дуже добре нас все це прочитали. Ух, я геть забула, як називаються масті у картах українською мовою. А спершу зайшло двоє... А це російські назви. Українською вони трошки інакші. I forgot the name of all the pictures on the cards. The cards, the diamonds, etc. Because we have them in Russian and then another ones in Ukrainian. Ah, okay. Sorry. Anyways. Там бутоні, черви, бубни, піки, трефи. Так, але в українській мові вони мають інакші назви. І я їх забула. Я дуже вибачаюся в цьому. Отже, спершу прийшло двоє солдатів, які теж були гральними картами, так само, як і садівники. А потім зайшло десятеро з двору, які всі були дуже гарно прикрашені бубнами і ходили попарно, подвоє. А після того прийшли королівські діти. Їх теж було десятеро, і вони всі були прикрашені сердечками, червами. Okay, narrator one. Тепер буде читати. Let's go here. I think it's our first game was dressing mostly King and West and among them Alice recognized the right rabbit. Good. Let's pause there for a moment. Next came the guests, mostly kings and queens, and among them Alice recognized the white rabbit. Отже, перш, що в нас там з'явилося? It was thinking in a hurried, nervous manner, smiling at everything that was said, and went by Bashar, nodding here. Wow, that had a lot of tough stuff. It was talking in a hurried, nervous manner, smiling at everything that was said and went by without noticing her. Потім ішли гості, в основному королі і королеви. Серед них Аліса побачила білого кролика. Він говорив поспіхом і дуже нервово, постійно посміхався до всього, що він казав. І пройшов повз неї, не помічаючи. Then clawed the knave of hers, carrying the king's cloak on a crimson velvet cushion. Cushion, yes. And last
of the grand procession came the king and queen of hearts. Wow, you got all the hard words. Okay. Then followed the Knave of Hearts, carrying the king's crown on a crimson velvet cushion, which you did very well. And last of all, this grand procession came the king and queen of hearts. Потім ішов валет червовий, і він ніс королівську корону на багряній велветовій подушечці. І зрештою, наприкінці всієї цієї процесії йшли король і королева черва. There they are, and their hearts, mostly. Так, і ось вони всі. Okay, let me go back to the... I'm going to read this part here. Okay. When the procession came opposite to Alice, they all stopped and looked at her, and the queen shouted, Queen of Hearts. Коли вся процесія пройшла повз лісу, вони всі зупинилися, подивились на неї, і королева закричала... Анастасія. Анастасія, ви можете так. Читати. Who is this? What's your name, child? What's your name, child? Good. Оце, як тебе звати, дитино? Закричала королева. Alice, я перепрошую. My я... name так. is Alice. So please, your... Majesty thinks, why is there only a pack of cards after all? I needn't be afraid of them. Good. Мене звуть Аліса, тож, ваша величність, і Аліса сама до себе подумала. Ну що ж, вони лише колода карт, зрештою. Мені не треба їх боятися. The queen. The queen shouts. Королева кричить. Come on then, get to your place. Ви трошки перескочили задалеко. Вона ще сказала перед цим. Can you play croquet? Croquet, good. Чи вмієш ти грати в крокет? Кричить королева. Yes. Так, відповідає Аліса. І тепер королева вже кричить. And the queen. The queen now says, come on. Get to your places. Okay, the queen says, come on then, get to your places. Добре, тоді йдіть всі по ваших місцях. Okay, Maxime, you're up as narrator two. Максиме, ви можете прочитати як оповідач два. At the queen's thunderous shout, people began running about in all directions. So, tumbling up against each other. Excellent. І на ці гучні вигуки королеви люди почали бігати в усіх напрямках і один об одного спотикатися і падати. Однак десь за хвилину чи дві всі влаштувалися і почалася гра. І Аліса подумала. Я зараз читати буду десь через хвилину-дві. But I think, здається, вже час потрошку завершувати. I think it's 10 here. It's time. 8 in Kyiv, so it's time. Yeah, we need to stop. So we're not going to get to finish this scene or the next one today, but we will next week, and then we'll be on to some different things. So I hope you had fun today.
Сподіваємося, що нам всім, вам всім було сьогодні весело. На жаль, ми не встигнемо закінчити цю сцену сьогодні і наступну, але ми її завершимо наступного тижня. So thank you so much for coming. I really appreciate it. Дякую тобі. Дякуємо. Дякуємо, що ви приходили, що ви брали участь. І нам, ми дуже вдячні, що ви були з нами сьогодні. So we'll see you next week to finish and to sing our song. Наступного тижня ми з вами знову зустрінемось для того, щоб завершити наше читання і для того, щоб поспівати пісеньку. Have a good week. До побачення. Гарного всім тижня. До побачення. Goodbye. Goodbye. Thank you. Thank you. Bye. Thanks, Mariana.